Олександр Усик повернувся до України. Український боксер напередодні захистив титул абсолютного чемпіона світу в поєдинку з британцем Тоні Беллью. Літак українського чемпіона вже приземлився в аеропорту Бориспіль. А Олександр Усик поспілкувався з журналістами та розказав про свої наступні кроки у спортивній кар'єрі. Мы с командой так обширно еще не разговаривали о дальнейших планах ни с промоутерами, ни с менеджерами. Нужно чуть-чуть, пускай время пройдет, мы посмотрим поединок, порадуемся, запишем ошибки. А тогда мы сядем, соберемся все, кто непосредственно имеет участие к этому, и обдумаем, какие дальнейшие шаги мы будем делать.